Добрий вечір, шановні уболівальники водного поло. За мить розпочнеться чергова гра. Така центральна гра вечірньої сесії. Біле Шабачі гратимуть Маріуполь, сині ХПІ Харків. Нагадаємо, судді Сергій Гончаров, суддя міжнародної категорії Дніпро, та Олександр Антонюк, суддя першої категорії Київ. Це шостий номер гравець команди КПІ. Маріупольці мають зараз чисельну перевагу. 2 метри фіксує Гончаров. Не можна без м'яча заходити в двохметрову зону. Вилучення. П'ятий номер вилучається команди Маріуполя. То Криволапов так був вилучений. Та нічого там не було. Метрів. Другий номер команди Маріуполя заробляє 5-метровий штрафний кидок. Карається гравець під номером. Зараз він шапочку вдягне і тоді судді. І так само п'ятий номер. Це, здається, його вже друга помилка. Другий фол.
Сідих не зміг переграти Гіруна Максима. Прочитав він його думки, вгадав кут, але не втримав м'яч, кутовий. Кутовий. Третій кутовий. Ще вилучений був, я не пам'ятаю, там 11 номер чи 5-й. І Сідих Костянтин відкриває рахунок вгорі 1-0 на користь Маріуполя. Не знаю, можна було дати вилучення. Більше відсотків, що було вилучення, ніж не було. Ну, в такій грі, хочу сказати, зараз буде кожна помилка суддівська на вагу. Секунд, м'яч повернувся до маріупольців. Два метри фіксує суддя. Він зайшов перед тим з м'ячем, віддав м'яч, повинен був вийти. А йому повернули м'яч. Все рахується як порушення правил. Ні, Коваленко зараз такі кітки не проходять. Герун Максим зробив сейв. Якщо зараз може спробує, була думка кинути прямо на Попковича. Стягнулися маріупольці.
це вилучення. Другий номер команди Маріуполя вилучається. Звичайно, тут треба глибоку зону грати і все. Так, щоб навіть м'яч не прийшов. Перехід. Правильно, я щойно подумав, можу пояснити, за що перехід, бо гравець, коли підпливає м'яч, він повинен зіграти, він не може, не зігравши, почати плисти. Ну, показує вкотре, що Антонюк не знає цього пункту правил. Гончаров з другої частини басейна втручається в гру. То, що повинен був зробити Антонюк, зробив Гончаров. Гравець, якщо підпливає до м'яча і збирається плисти, він повинен зіграти, підкинути м'яч на руці, кинути вперед чи перед собою, і тоді може спокійно плисти. П'ятий номер Криволапов робить рахунок 2-0. Хвилина до кінця першого періоду, ну там вилучень, четвертий номер. Ну, я не знаю, не знаю. Повна. Ну, вибачте, я не можу встриматись, ну, четвертий номер в ключ взяв Попковича. Перший, хто порушив правило потужне, це порушив четвертий номер команди Маріуполя. Просто анекдотична ситуація якась. Ну, не знає правил. Ну, не можна йому судити вищу лігу чи екстралігу. Ну, погано розбирається. Чи або він з Києва, хай йому там Завізіон, там, Вівтушок, там, розкажуть правила. Ну, банально правил людина не знає. Ну, добре. Йдемо далі. Вилучається 10-й номер команди Харкова. Вилучається Шилін Тимур, заробляє вилучення. За 35 секунд до кінця першого періоду. Жовту карточку отримує Тимур Шилін. Не зрозумів за що, але отримав. Аж було за що. Ну, чудово, зіграли вони, можна так сказати, домашню заготовку. Вийшли з 4-2 на 3-3. Перебудувалися непогано. І
Головне, що кідок закінчився голом. 3-0. Четвертий номер вилучається у команди Маріуполя за 5 секунд до кінця першого періоду. Треба бити або не бити. Все. Не встигли вдарити. Мають зайвого ще в другому періоді 15 секунд. При умові, якщо вони заберуть з центру поля м'яч. Розпочинається. Точніше, вже розпочався другий період гри. Нагадаємо, якщо Харків забере. Забирає Харків м'яч. У них ще 15 секунд зайвого. Не бере тайм-аут Носик. Хоча можна було б взяти. Це багато. В рівних складах грають команди.
то вилучення, або 5 метрів, так. 11 номер карається 5-метровим штрафним кітком, і зараз мають можливість харків'яни відкрити рахунок, відкрити і скоротити рахунок в цій грі. 14 номер буде пробувати цей кідок. Який кідок, яке виконання. Виконання дуже погане. Рахунок залишається у нас 3-0. Чотирнадцятий номер в команді Маріуполя. А ні, це не 14. Перший номер вилучається. Без вратаря зараз грають маріупольці. І дев'ятий номер в дальній, кітком в дальній кут. Відкриває рахунок для своєї команди. 3-1. На користь Маріуполя. Теж трошки проснулись харків'яни. Починають щось боротися. І тут тільки одне питання. Чи став погано грати Маріуполь, чи додав Харків? Десятий номер виходить. Ну, можна бити перехід. Фіксує порушення правил на ватаці суддя. М'яч переходить маріупольцям, іде контратака. Хто там іде? Криволапо потужно працює по лівому краю. Контратака дуже вдала. 4-1. Нічого тут не було, на думку суддів.
Сідих Валентин. Непогано кидок зробив. Не чекав. І Герун Максим просто не чекав, навіть не встиг підняти руки. Такий коротенький, короткий, швидкий, різкий кидок. І рахунок стає 5-1. Важливий гол. Дуже важливий. Перевага вже така приємна для маріупольців. Вилучили. П'ятий номер. Вилучається п'ятий номер команди Харкова. Маріупольці мають зараз можливість збільшити рахунок. Напевно, трошки зарано був виконаний кидок. Треба було все ж таки ще бувший час покидати м'яч. Тут ясно, що треба глибоко робити глибоку зону, страхувати одного гравця, бо харків'яни лише грають на Папковича, і він вже заробив там пенальті, три вилучення, і будуть... але він не рухається. Не рухається, ну і вони навіть якщо і нема, ну, тяжко дати гравця, тяжко дати пас, все рівно пас дають, ну і, як правило, він губиться. А зараз було вилучення 10-го номера команди Харкова. І не скористались маріупольці чудової нагоди. Другий номер, ну, зробив кидок на двійку. Рахунок залишився 5-1 за півтори хвилини до кінця другого періоду. Вже харків'яни тут. Кидок був правильний, але трошки якось в створ воріт треба попадати. Штовхався, показує, що штовхався другий номер від захисника. По правилам цього робити не можна. Повернулись маріупольці вчасно назад. Зразу грають зон. Та навіщо він пливе? Ой, треба було залишатися. То буде вилучення, через за все. Ну, мені здається, там сьомий номер. Не так захисник, як сьомий номер там по голові аж рубав. У нас закінчився другий період гри. Рахунок у нас став
залишився 5-1 на користь Маріуполя. А в нас тим часом розпочався третій період гри. Харків'яни виграли цю міні-дуель. Закінчився час володіння м'ячем. На межі вилучення було. Сідих отримав фол в атаці. Четвертий номер вилучається у команди Маріуполя.
Іде зараз зайвий у харків'ян. Є в них можливість скоротити рахунок. Подивимось. Чотирнадцятий номер скористався помилкою маріупольців, і рахунок стає 5-2. Ну, хочу сказати, вся гра впереді. Багато вилучень у харків'ян. 7 вилучень у харків'ян і 7 вилучень у маріупольців. Ну, в принципі, 50-50. Вилучення. 14 номер у маріупольців вилучається. Євген Носик бере тайм-аут. Ну, якщо зараз заб'ють гол вони, то вони будуть, харків'яни залишаться в грі. Подивіться. П'ять-три. Ну і вся гра відверта, відкрита. 5-3. Це майстер-клас Тимур Шелін показав. Хоча, як можна сказати, більше випадково, але дуже вчасно. 6-3 за 5 хвилин до кінця третього періоду. Ну тут Коваленко проспав. Нескладний, я рахую, кидок був. Міг він його спокійно відбити, кудись вийшов з воріт. Не знаю, і 6-4.
5 метрів. Вадим Попкович заробляє 5-метровий штрафний кидок і зараз може зовсім близько харків'яни підібратися до маріупольців, якщо удар буде влучний. Подивимось. І влучно, 6-5, п'ятий номер, робить рахунок 6-5. Ми бачимо фотосесію львів'ян. Як він там проліз, це дивно. І рахунок це 7-5. Важливий гол. Зараз кожен гол важливий для будь-якої команди. Криволапов забиває 8-й гол. Важливий, важливий, нічого не скажеш. 8-5. Знов робить маленький відрив. Різницю таку безпечну для себе. Але ще 10,5 хвилин грати в цій грі. 8 хвилин в четвертому періоді і 2,5. Хвилини зараз. Не зіграв вільний, не підкинув м'яч. Це рахується як порушення правил. М'яч перейшов маріупольцям, йде чергова атака. Кутовий. Бракувало трошки.
Чисто відібрав м'яч 14 номер у харків'янина. Безхарактерно він 8 номер, ні, 9 номер так зіграв. Одна секунда, завершився у нас третій період гри. Рахунок бачимо 8-5 на користь поки що Маріуполя. Розпочався четвертий заключний період гри між ВК Маріуполь, шапочки білі, та ХПІ Харків, шапочки сині. Після трьох періодів рахунок 8-5 на користь маріупольців. Вже був таке враження було, що маріупольці зробили собі безпечну таку дистанцію в 4-5 голів, але 4 гола. Але потім почали помилятися суттєво і харків'яни скоротили рахунок до одного голу. Ну і потім знов більш-менш трошки все маріупольці відновили той маленьку, але потужну перевагу. Поки що в 3 голи. Ну і подивимося, як зараз буде воно йти. Блок, м'яч переходить харків'янам. Зараз треба накинути м'яч на Попковича. Та він не бачить. Треба грати, треба вже ризикувати. Тим більше він був один, без гравця, який його страхує. Вже от повернувся другий гравець. Непоганий кидок, але не точний. Кутовий.
Кутовий. Мяч залишається у харків'ян. Тут після третю атаку вони роблять по 20 секунд. Вже майже хвилину атакують. Правильно, вони грають в зону, тому є можливість для кітків. Четвертий кідок, вже м'яч таки нарешті переходить маріупольцям, йде контратака, йде зайвий, отримує другий номер, отримує м'яч. Криволапов порушує в атаці, там його страхували, він взяв. Ну, то що і кажуть, треба було миттєво доносити м'яч Попковичу, вилучення. І тайм-аут бере Євген Носик. Мені здається, помиляється. Українською мовою це буде так. 14 номер отримує третє персональне зауваження, тобі ж третій фол, і він вилучається до кінця гри з правом заміни. 4,5 хвилини до кінця гри. Рахунок поки що 8-5 на користь Маріуполя, але зараз харків'яни мають чисельну перевагу, вилучення. Ну, я так можу сказати, що це останній шанс врятувати гру. Але для того треба забивати гол. М'яч був поданий 12 номеру. Він в волейбольному стилі щось там перекинув в напрямку воріт, але невдало. І м'яч перейшов Маріупольцям. Ну, я думаю, що хоча ще, ну, ще 4 хвилини, пів періоду, і маленька перевага в 3 голи, але і маленька, і не маленька, одним словом, якщо казати. П'ять голів харків'яни забили лише за 26 хвилин, за 28 хвилин. Я маю сумніви, що вони за 3 хвилини заб'ють 3 голи. 3 гола. Все буває, але не в такому випадку. Тому я на 99,9% вже даю перевагу маріупольцям. Кутовий. Ну і Тимур Шилін остаточно ставить крапку. Рахунок у нас за 2,5 хвилини стає 9-5. На користь
Маріуполя. І таким чином можна сказати впевнено, що маріупольці здобудуть тут перемогу. І вже в фінальній четвірці, яка буде називатися Суперліга, можна остаточно назвати команди. Це Динамо Львів, збірна Харківської області, ВК Маріуполь та ХПІ Харків. Це було не так ясно. Можна було дати вилучення, якщо чесно кажучи. Тримав його Тимур, тримав. Точний пас. Правильно кидало, але пас не точний. Вас 6 секунд залишається до кінця гри. Одна секунда, все. Завершилась гра між командами ВК Маріуполь, ХПІ Харків. Перемогу з рахунком 9-5 здобули ватерполісти з Маріуполя. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію, відеотрансляцію цієї гри. Дякую, що додивились до кінця, дякую, що були з нами. А з вами був майстер спорту міжнародного класу Вадим Скуратов. До наступних зустрічей. До побачення.